Що я як народний депутат суміщаю повноваження голови правління ЗАТ, редакція газети «Політика», яке видавало газету «Слова» і газету «Політика». Це політично мотивоване рішення, ніякого сумісництва ми не здійснюємо. І це спроба влади дискредитувати нашу команду і спробувати вплинути на нашу позицію. Тому ми сьогодні в цій фракції прийшли до суду для того, щоб відстояти нашу позицію. Ця масовка Льовочкіна, Чапліна, яка тут під судом, це зайвий доказ того, що політика радикальної партії спрямована проти олігархів. Зокрема, зараз тут шестерки Льовочкіна організовують так звані мітинги, після яких вони будуть отримувати гроші, тому що наша команда вимагає повернути до державного управління державні газорозподільчі мережі, які ми сьогодні незаконно користуються, Фірташ, Льовочкіна. І тому ми бачимо ці інспіровані акції, проплачені під судом. Якщо говорити за те, що роблять ці так звані антикорупційні органи, це спроба дискредитувати нашу команду, реально українці не бачать боротьби з корупцією і того, за що платять космічні зарплати. Коли голова НАЗК по 200, по 300, по 400 тисяч гривень нараховує собі премії, зарплат, очевидно, не для того, щоб фальсифікувати протоколи про сумісництво, і це, мовляв, корупція, яку вчинив Ляшко. Тобто це все дурня, у нас немає жодних підстав для того, щоб хвилюватися, але прикро, що українці із власних податків сплачують космічні їм зарплати, а люди замість того, щоб реально відпрацьовувати ці зарплати, вони фальсифікують для того, щоб імітувати боротьбу з корупцією. Наскільки розумію, справа йдеться про 2006 рік. Можливо, просто невчасно звільнилися? Ні. Це повна дурня. Сумісництво передбачає, коли людина... Мене звинувачують у тому, що я начебто суміщаю роботу головного редактора, народного депутата і голови правління. Але сумісництво передбачає оплату за роботу, виконання робіт, підписання документів і так далі. Нічого цього подібного немає. Тобто ніякого сумісництва немає, а отже означає, що немає ніякого корупційного правопорушення, в якому мене звинувачують НАЗК. Це абсолютно вигадана історія для того, щоб спробувати дискредитувати мене і нашу команду. А що вам загрожує, що вони докажуть свою роботу? Чесно кажучи, я не знаю, я так розумію, що штрафи якісь, що-небудь. Але неможливо довести те, чого немає. Не треба шукати темну кішку, чорну кішку в темній кімнаті, особливо, коли її там немає. В даному випадку ми маємо факт вигаданого правопорушення, яке мені інкримінують, з однією метою, для того, щоб дискредитувати нашу команду і мене як лідера команди. Ми не вчиняємо ніяких порушень закону, ми не зробимо нікому такий подарунок порушувати закон. У мене великі амбіції. Я хочу, щоб ми перемогли на президентських виборах, щоб наша команда прийшла до влади. І тому ми жодному з наших опонентів не подаруємо таке щастя, щоб порушувати закон. Тому ми йдемо зараз до суду. Я сподіваюся, що суддя появиться, бо минулого разу її не було. На 8 ранку було призначено судове засідання. Ми прийшли, прокурори, я, адвокати, але судді не було. Я сподіваюся, що сьогодні суддя появиться і ми отримаємо можливість все-таки розглянути цю справу. А туди ходив ваш адвокат? Ви знаєте, є, немає суддя? Як? Зараз побачимо. Дякую. Цікаві відповіді Олега Ляшка, лідера радикальної партії, журналістам. Зокрема, я хочу наголосити, що відбудеться судове засідання щодо розгляду адмінпротоколу, так, суміщення посад, зокрема, депутата Верховної Ради України та керівника газети «Політика», яка, до речі, не працює з 2006 року. Подивіться, будь ласка.